Ми як приїжджаємо, буває на позиції, і нікого немає, бо знає, стоматологи приїхали. Буквально пару хвилин у вас тут уже кабінет. Ну, відкриваємо. Кажемо сир. Отаке от мені по нозі шльопнуло. Хлопці сказали, що це Іскандер був. Дружина встає вранці, каже: «Славік, я буду народжувати». Був такий випадок, приїжджаю, лежить людина, клієнт, кишечник весь розвернутий. Я кажу: «То не є мій профіль». А мені начальство каже, говорить: «А ти лікар?» Кажу: «Да, працюй». Люди прознали, що ми виїжджаємо, зазвичай оголошується збір допомоги. Люди знають, що якщо Валерійович не виходить на роботу, значить є на те причина. Якщо є причина, значить вже може щось піднести. О, бачу, вже дівчата побачили нас з пиріжечками. Добрий день! Доброго дня! Це наші трудівниці. Ось жителі села передали прапори. Нашим тепло, ворогам пекло. От за таким девізом ми користуємося. А ось у нас поконсервували, хай хлопці поласують. Ну і пиріжки це в нас вже. Мої дівчата вже їх заплющеними очима, мабуть, вміють ліпити. Чим ми можемо, ми зробимо все, аби тільки до перемоги. Оп, приймаю. Оп, взяв. Передавайте нашим захисникам, що ми їх дуже дякуємо. І дякуємо вам за гарну справу. В'ячеслав, розкажіть, будь ласка, як почалося для вас 24 лютого, де ви були, які рішення приймали? Тривожні валізки у нас вже були зібрані по тій причині, що дружина на 9-му місяці вагітності, ми з дня на день малися народжувати. Перша була думка – це переїхати на правий берег, але це не було зовсім так просто, тому що постійно йшли повідомлення, що не можна приїхати, закрити Київ, йдуть якісь дії. А в результаті вже підходять росіяни прямо до нас, заходять, починають. І коли вони заходили, дружина встає вранці, каже: «Славік, я буду народжувати». Я говорю: «Не можна почекати зараз, якби не на часі». Впевне за те, що під'їжджали, якраз і вибухів багато було чутно, тому і пішли перейми у нас. Я сажу машину, сина 5 років, сажу дружину, йдемо на прорив. Перейми закінчилися різко, були хибними, слава Богу. Тобто з 2 березня я вже був у військкоматі, в оборону пішов разом з прикордонниками, ми патрулювали кордон, цю 30-кілометрову смугу, і в інших так само організаціях громадських приймав участь. Згадайте, будь ласка, ваше перше бойове медичне хрещення. Телефонний дзвінок, я розумів, що буде дуже багато поранених, треба буде вивозити. Їду, переді мною швидкі допомоги, і декілька їде. Думаю, ну що я там буду робити, щось перенесу, щось допоможу комусь. Швидкі допомоги вистачає 3 чи 4 поранених, самих критичних, і зразу на евакуацію їх. А я залишаюсь. Десятки, під сотню травмованих. Той догорає, той руку шукає, ногу знайшов чиюсь. І я один. Екіпіровка у мене на той момент була доволі слабенька для допомоги. І почав працювати. Пройшов день доволі продуктивно і совість чиста. Приїхав додому. Вночі до мене б'ють у двері. А вище поверхом дівчина голосить, дуже там кричить, істерика. Піднімає, що сталося? Чоловіка нема. Ну, то кажу, ну багато у кого нема, то що зразу це мене буде треба із-за цього. Оказалося, що той чоловік, який, про якого вона голосить, це був один із тих, який залишився у підвалі заживо горів. Як назло, дівчина 19 років і вагітна на 9-му місяці. У мене нижче поверхом так само з дня на день має народити, і тут вагітна. Тобто, я не знаю, чи це Бог так показує, що нікуди ти не втечеш від цього, що воно до тебе дожене. А скажіть, будь ласка, як взагалі вам було перекваліфікуватися із стоматолога, із ось цього затишного теплого кабінету в такі польові умови і виконувати, мені здається, роль універсального лікаря? Був такий випадок, приїжджаю, лежить людина, клієнт, кишечник весь розвернутий. Мені кажуть: «Працюй». Я вже ж був в організаціях різних, перебував. Я кажу: «То не є мій профіль». А мені начальство каже, говорить: «А ти лікар?» Кажу: «Да, працюй». От і все. На об'єкті було випадок, що я перематую ногу просто бинтом. Осколок би, розколків було дуже багато. Зажимаю ногу, а воно ж розкручується. Ну то я йому кажу: «Тримай, бо здохнеш». То мені розповідали, що потім в лікарні не могли в нього той осколок з руки видрати.
Ну, він вже бачив, що кістка стирчить, відкритий перелом. А лікар тут сказав йому: тримай, бо здохнеш. То, ну, грубо, але там все грубо відбувається. Ну, слава Богу, живий. Потім у нас дружина народжує 28 березня. Ракетний удар дуже допоміг. Коли ракети летіли, то ми народили буквально раз-два і все. І потім на 4 години в підвал. Всі. Під час цього, як ми перебували на об'єктах, скажімо так, налагоджую повністю постачання ліків Київська, Чернівська область під час окупації. Чому мені це було дуже не так, то і тяжко, тому що в мене є мережа кабінетів, при кожному кабінеті лікар, а це медичні заклади, тобто у мене на велику кількість закладів медичних прямий вихід, плюс однокласники допомагали, які по Боровському району перебувають, і, тобто багато людей. А як вам вдавалося оминати ось російські блокпости і взагалі росіян, тому що я знаю, що медиків, ну, вони забирали для того, щоб вони виконували їхні завдання. Реалізація – це була окрема ділянка. Тобто в лікарні ми завозити не можемо, тому що це було, значить, подарувати це все росіянам. Мобільні бригади робилися, розподілялися вулиці, розподілялися населені пункти кожному. Тобто всюди десь є медичний персонал різної кваліфікації, починаючи від ветеринара, закінчуючи спеціалізованими лікарями. Рюкзак, кожному рюкзачок, в рюкзачок потрібні препарати. Вони збирають, що потрібно на тій ділянці, цукровий діабет, астма, від тиску препарати. Тобто ви після повномасштабного вторгнення очолили такий підпільний медико-лікарський рух, який ще й надавав препарати життєво необхідні для жителів окупованих територій? Починаючи від Броварів і закінчуючи трохи далі Черніговом, це все була моя ділянка, куди я постачав препарати. Тому що ж нічого не було, не можна було не дістати, і люди банально від гіпертонічного кризу могли помирати, тому що всі переживали. Складається, під час бойових дій тут потрапило до них, згоріло. Якраз тут вони на прорив йшли через залісся, і, ну, наших хлопців просто так не пройдеш. Але ж вони гатили без розбору, аби кудись гатити. А підходьте ближче. Печиво, печиво. Давайте ви будете брати, я так буду тримати. По 5, по скільки в руку, поміщається, беріть. Це Богданівська школа. Всю життя тут діти вчилися. І до цього ходили в школу. І все. А потім прийшли, що заселилися вони сюди. І жили, і пленних сюди водили, і лазарет у їх тут був. Прийшли, обстріляли просто. Син стояв на порозі, обстріляли, він сховався в хату, і вони спалили хату. Осталось 3 стула в погребі, що було, то і все. Більш нічого. Я хожу по хатах, то там, то там. У мене геть немає хати. І ще, бачите, як доходилося, що і руку поламала, і ногу поламала. Так що мені оце, особливо гігієна і свічки, мені дуже потрібно. Розкажіть, будь ласка, який у вас зараз спектр діяльності, тому що я розумію, що ви вже не просто лікар-стоматолог, вже можна дописати до ваших регалій і волонтера, і виїзного медика, який буває у гарячих точках. Розкажіть, будь ласка, чим займаєтеся зараз? Зараз у нас основна діяльність – це щелепно-лицева хірургія на позиціях. Там фактично кожна друга людина має гострий зубний біль. 4 із 5 людей потребують допомоги, пощелепно собі ділянки. А тепер уявіть усіх людей, які були відкриті нерви, якісь перестіти, і всіх засунути в холодний окоп і по коліна в грязь. Зразу все загострюється, миттєво, і все болить. У нас був випадок, ми приїжджаємо, якраз йде бій, а людина на аеророзвідки сидить з дроном, оператор дрона, і от як наш пацієнт виглядає? Тобто це людина, в якої постійно неї болить і нічого не допомагає. Тобто він сидить з пультом, він має допомагати, щоб хлопців наших не кришили, а він не може. Він не може, тому що йому болить, тому що це біль. Скільки життів вам вдалося врятувати за час ось цієї повномасштабної війни? У мене трошки інакше йде відлік. У мене зараз мінус 19. Було мінус 44. Врятовані життя – це доволі, ну, наприклад, відірвана нога, прибіг, наклав жгут. Евакуювали. Але ж я, по-перше, не знаю, що з тої людини далі. Тому, так, да, дуже багато. А от те, що 44, чому йде
Що це за цифри? Втрачені тих, кого я міг врятувати. Врятувати по різних причинах, не ховатися від ракет, не боятися бігти полум'я, приїхати раніше, кинути все і їхати саме туди, не подивитися на те, щоб не порізати резину на машині, а просто пертись по уламкам. І от десь так я прикинув, да, це та цифра, яку можна було допомогти. Я її намагаюся закрити. Це одна з основних задач поїздок. Часто доводиться їздити в цікавих, скажімо так, ділянках. Там, де обочина завжди чистенька, ніхто ніколи не зупиняється. Чому не зупиняється? Да тому що там все заміновано. Є те, що заміновано було ще росіянами, теж є ділянки, де заміновані вже ділянки наші по прикордонних ділянках. Отаке от мені по нозі шльопнуло. Хлопці сказали, що Іскандер був. Він приземлився від мене, ну, певно, за кілометр десь так. І фактично рикошетом дало. Тому що синяк тільки на нозі залишився і більш нічого, крім цього. З собою вожу як нагадування того, що треба працювати. Треба працювати і не боятися того. Ми приїхали на одну з позицій, так само з допомогою військовим. Заодно, можливо, проведемо консультативний прийом, покажемо, як працюємо. Вітаємо вас. Дякую вам за службу велике. Просимо наші тенети. Приїхали ковдри. І вантажем їх поповнили. Це у нас аптечки. Вогнегасники. У нас вже був один випадок, що хлопці штани сушили над грубкою прямо в бліндаже. Вогнегасник спас. Тому що поки вони спали, воно ж загорілося. Тому ми стараємося у бліндажі стараємся так само надавати вогнегасник. А можна ще й так. Да. Це люди вам робили. Да, це теж велика подяка. Хлопці, підходьте. О. Значить, це із садочка діти вам ось такі от привезли. Там смачненькі пиріжечки. Ух ти, нічого собі. Там із побажаннями йде. Дякую. Як дівчата нам то все пакують. Вони ж не просто кікімору, це ж вони все. Тримаєте? Шкарпетки вони. Зараз починається. Ну що ж, оглянемо вас. Апаратурку. Апаратурку ми поставимо ось тут, газбалон витаскуємо. Із-за того, що в бліндажах холодно часто буває, або навіть на вулиці, а воно, ну, і він у нас гріє, я його зараз включу, ми ще гріться їм будемо. На вулиці направили і на морозі працюєш, руки підігріти, бо дубоніють пальці. А ми на нього виманюємо пацієнтів, вони приходять погріться. Ми як приїжджаємо, буває на позиції, так борщ там булькає, і нікого немає. Недокурні сигарки, і нікого немає, бо знає, стоматологи приїхали. Буквально пару хвилин, у вас тут уже кабінет. Да? Звичайно, в основному це на нас знаходиться бронежилет і костюм хірургічний. В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, про ваше обладнання і які процедури ви зможете провести? Ну, стоматологію, в принципі, ми все можемо провести. Звичайно, стоматологію, говориться, пломбочку поставити чи запротезувати. Але ми займаємося більш щелепно-лицевою хірургією, тому що там більш нагальне питання стоїть, щоб знімати гостробіт, перистити, остеміліти. Тобто ми з таким питанням стикаємося більше, бо люди трохи мерзнуть в окопах. А діагностика дуже добре, що є діагностика, тому що бувають і радіюючі болі, незрозуміло, де їх шукати. А це все відбувається в дуже напружених умовах, і тому не завжди є час, щоб дуже довго подумати. А коли маємо рентген-апаратуру, під'їхали, відсняли це все діло, знайшли. Тобто це у вас зараз повноцінний рентген буде? Так. Шановні, будь ласка, присядьте, хатати вас хочу. Поговоримо, подивимося. Зачастую у нас пацієнти з автоматами сидять у кріслах, от якось так, оп, файненько. Я подивлюсь, я тобі зараз рентген зроблю. Відкриваємо, кажемо сир, ще закриваємо, і все, ми маємо рентген знімочок і далі вже дивимося. Ми бачимо, де живий зуб, де бачимо неживий зуб. Наша задача – це знаходимо, яка є причина, і діагностуємо. Звичайно, щоб не сходу підбігати щипцями, зразу все підряд видаляти.
Тому що, а можна його зберегти? Можна. Ну, в принципі, все є, бормашина є, чотирьохканалка, сувнові смоктувачі, пустирі, вода, подачі. В'ячеслав, я так розумію, вам уже звично, да, працювати в таких от умовах, які виглядають нам екстремальними? Ну, це вже не менше 10 років, це не з початком війни. А діло в тому, що я працював в районі хірургії. Всі лежачі, онкохворі, діти з ДЦП. Хто їх приймає? Ви часто бачите в стоматологічних кабінетах, щоб заносили когось на каталки, завозили? Але ж у них теж є зуби, ці всіх лежачих людей. А я, хто ж їх приймає? Це отакі виїзні хірурги. І де вже побував цей ваш виїзний кабінет? А, значить, крісло у нас це недавно з'явилося. До цього ми на палетах в основному працювали, але це північ-схід, околиці Бахмута, Солодар, це там по окопах. Приїхали, попрацювали, уїхали по різним іншим позиціям також. Чи багато пацієнтів буває у стоматолога і щелепно-ліцевого хірурга ось саме на позиціях? Тому що, здавалося б, стоматологія – це дещо така побічна справа, уже другорядна. От в цьому-то і проблема, що багато хто думає, що щелепно-ліцева ділянка, от всі думають про якісь глобальні, що павербанк їм потрібен. А про те, що у всіх є річ, яка десь в роті турбує, болить постійно. А спитайте будь-яких волонтерів, вони скажуть, вони ящиком знеболювач, парацетамол тягають. А навіщо? Не тільки за бронежилет спина страждає, а за щелепно-ліцевої ділянки зубна біль постійна, і воно болить, болить. А коли хлопців ще в мокрий окоп, якщо на такі холоди, як тут, допустимо, воно все ж загострюється і починаються проблеми. А як він може виконувати свої завдання, якщо йому болить постійно? Які найекстремальніші умови і найекстремальніший прийом на вашій пам'яті був? Це було підвальне приміщення, і наламний фонарик, він потух. І от просто ні в кого немає. Ми працювали під телефоном, включали телефоном, щоб щось засвітити. А там йшло перистит, ну, все напухло, все красиво, півголови розпухло, ну не можна. А евакуювати, кудись відвозити, він виконує завдання, він відмовляється виїжджати. І нам прийшлось у таких незрозумілих умовах то все, в принципі, скривати, робити. Але там нескладна була робота, раз-раз зробили. Екстремальніше, коли отак от починаєш тільки працювати, а тут тобі кажуть, Валерій, у вас є 10 секунд для того, щоб покинути цю позицію. Як? І отак все закидається просто все в автомобіль, як є, і летиш звідти. Як вам вдається ось в таких умовах і в такий час зберігати такий оптимізм? А на позиціях зразу скажу, що там завжди оптимістично. Хлопці, коли до них приїжджаєш, по-перше, що вони нових лиць не дуже часто бачать, от є позиції особо закриті, далекі позиції. І для них то зачастую буває свято. Не те, що ми привозимо там чи щось з собою, на це вони не звертають уваги. Вони хочуть новини якісь почути, вони хочуть поспілкуватися. Правда, коли ти кажеш, що ти стоматолог, то там зразу так спершу настрій падає, а потім люди розуміють, що от у мене зараз болить, перестане боліти. Ну, я вам дуже дякую за усмішку і в прямому, і в переносному сенсі. І вам дякуємо, що освітлюєте такі речі.